Заслужений артист України, народний артист України. Так. Якось воно так легко далося. Це я то сижу, стримую себе, насправді, в мене всього всередині, ух! На віолончелі я би там га-га-га, я би таке, раз таке. Не зрадив бандурі, я почав йому це. Думаю, це такий твір, що зараз він буде слухати, він як розплакався. Я наткнувся, що ніякий я не геній. Взяв ту іграшку, в мене швирнув. Тепер бачу, що щоб я не зіграв, все одно Веснянка. Браво. Усім привіт! Це ексклюзивне інтерв'ю і будемо спілкуватися з народним артистом України Романом Гринківом. Добрий день, пане. Добрий день. Дякуємо, що ви приїхали сюди до Дніпра і будемо спілкуватися з приводу тієї бандури, яка є основою вашого життя і тепер ви популяризуєте її усім світом. Тож сьогодні, сподіваємося, послухаємо і звучання цього чудового інструменту і також будемо дізнаватися більше про вас. Добре, а ось і звучання. Так, ну це трошки, це поки що тільки розминка. Розігрів інструменту. Взагалі, як готуєте бандуру до будь-якого виступу? Ну, я готую, займаюся, граю на ній, стараюся, щоб вона була в порядку. Бо складний інструмент сам по собі, бо всі струни, якщо так на загал сказати, відкриті і пов'язані. От дивіться, якщо граєш тут, то вібрує і ця частинка, от навіть якщо торкаєшся, так само, якщо граєш, то звук блукає по інструменту. І тому дійсно займатися на ньому це не так, як на тренажері, щоб себе в формі тримати, а так, щоб оце все, що рухається в ній, живе, що так спілкуєшся як живою людиною. Від вашого настрою залежить, чи ви під неї підлаштовуєтесь? Під неї я. Сьогодні який має настрій ваша бандура? Чудовий, бо я ожив трошки, бо за цей весь час Дніпро мене оживляє до творчості. Треба сказати, що я сюди привіз нові твори і так розхвилювався, як дитьо. Рідко хто відважиться на таку кількість людей, музикантів і на таку складну систему, як оркестр симфонічний, так собі легковажно імпровізувати під нього. Махіна – це оркестр і сам по собі колектив не може бути таким от легким, все-таки, якщо кожен заграє свою партію, то складновато імпровізувати, а тут вдається. Це я то сижу, стримую себе, насправді, в мене всього всередині, ух. Ви все життя виходить з бандурою, з скількох років ви почали займатися? І якщо чесно, то ще не народився, а вже бандурка мене чекала. Це правда, це я не видумую. Мій дід був кобзарем, так собі, в Чернівській області. Він жив Петро Пашко. По оповідях мама розказувала, що він брав бандуру на плечі і десь так мандрував. Як справжній бандурист, як колись було. Але дома заставав. Я ще пригадую, не так вже рельєфно, але те, що в дитинстві бачив його з бандурою вдома. Так він, виявляється, скерував, щоби ця бандурка вже була для мене, бо дізнався, що я в проєкті, що не народився, він передав. Ну, вона не збереглась, на шкода, але таке було, що я коли малий був, то мені бандуру біля колиски ставили, я там до неї тягнувся, щось я там тягався. І грали трошки. Ну, як напевно, як зараз мій внук Артурчик. От, скільки вашому внукові? Рік, півтора року. І він теж хоче грати на бандурі? Ну, смішне, можу розказати, що я думав, перший раз за життя пограю йому і взяв бандуру. І от він на диванчику, там, його всадили, дали іграшку. І я почав налаштовуватися, строїти там собі таке. Він слухав зачарований. Я почав йому це. Думаю, це такий твір, що зараз він буде слухати, він як розплакався. Взяв ту іграшку, в мене швирнув і сказав, так що він любить сучасну музику. А коли я робив таке, там щось настраював, то він зачаровувався. Ви з дружиною також разом їздите на концерти, так? Це ви перший раз один? Ми так і побралися через бандуру. Вона, і Лариса називається Дедюх, і я вчилися разом в одного викладача, в консерваторії студентські роки провели разом, і так і побралися. І до сих пір разом, і на сцені разом. Це сьогодні я без неї, то вже сумую трошки,
бо все-таки я привик, що вона поруч. Яка мелодія, зіграна вами на бандурі, зачепить абсолютно усіх? Є музика, яка поступово там розвивається мелодично, вона близенька. Велике і таке близеньке. Ви знаєте, так захотілося сісти зручненько. Музика і повинна впливати на те, щоб ми якось відчувати себе от, комфортно українцями. Хотілося, щоб бандура стала класичним інструментом. Це була ідея мого студентського такого цілого періоду. Я думаю, що якщо буду грати, наприклад, таке ніби класичне, європейську музику. Та публіка, яка любить Моцарта, скажімо, до Моцарта. Вона клавесинчик там почує. У нас вийде інструмент, вроді, і подібний на клавесини, подібний на арфу. То ми можемо сказати, що і бандура – класичний інструмент. І так от поставити поруч. Припущення були, що Йоганн Себастьян Бах чув бандуру через Тимофія Білоградського, тому що він учився у Вайса. А Вайс був другом Баха. Всі ознаки того, що Бах писав для бандури того часу. Хотілося за це от взятися і сказати, що у нас є своя європейська історія в цьому інструменті. Є сучасна і майбутнє є за цим. Але час так от підказав, що на даний момент вже хочеться більше самоствердження. Мені тепер більше тягне робити в стилі веснянок, розкрити те, що природнє для цього інструменту. Якщо він український, то вже сам Бог велів українське на ньому грати. Я робив цей інструмент. Відстань між струнами була упорядкована. І виходить, що в мене пропорційні відстані між струнами. Всі звуки, які є, вони звучать приблизно в одному тембрі. Нема такого, що один звук такий, другий такий, третій такий, четвертий такий. Якщо я граю на одному рівні, от послухайте. Або я можу грати. Тобто виходить, що тембрально я ніби два інструменти можу імітувати. Потім з'явилася потреба в цьому демпфері. Тобто якщо звука багато, він гуде. От я можу, бачите, прикрити. От нажимаю я таким коліном, і мене прикривається. І тоді ці звуки такі стають, а тепер... Тобто ви ще і ноги використовуєте? Да. Тоді шпилька ця з'явилась. А ця шпилька, ну, це як ви придумали? Ну, тоді мене звільнилася нога, і я можу прикривати. І це натякнуло на те, що а чого би не використати це як прийом, наприклад, один голос. Такі дає можливість грати так, як буде цікаво. Це неймовірно просто. Як два інструмента. Тоді а потягнуло... я думала, може вам зручно просто так, щоб вона не стояла там на підлозі. Ну і зручно. Ця краса, хочеться поділитися. Тут ще є така можливість перемикати тональності. Фактично це, щоб не дуже путати наших слухачів, вони перестроюють з одної на півтону нотки в іншу. Але це не тільки міняє лади, воно ще міняє тональності, але найбільше лади, тому що я можу настроїти. Бачите? І в мене тепер було дві різних нотки, а тепер дві однакові. І це... такі, і мені це нагадує, скажімо, передзвін якийсь. Я таку п'єску зробив.
Ой, клас! Це слухати і слухати. Пане Романе, я не можу, мені так подобається. Оця ваша п'єса, цей етюд, що ви тільки що виконували, вона просто неймовірна. Дякую. Звичайно, воно, знаєте, наче таке відомо. Така десь вона, весняночка, знаєте, десь то, тут. В голові є, точно. Ну, а ми просто сіли. Тільки стилізована так. Я подумав, що якщо поставити сюди два мікрофони і цю красу, яка от між звуками виникає, я ж то це чую, бо і сижу біля неї, а глядач, який віддалений, теж би хотілося його як в храм бандури, всередину інструмента запустити. І тоді я придумав, що от якби зробити таку систему, щоб коли людина заходила, вона заходила як всередину інструмента і сиділа і слухала таку красу, яка... Є, але дуже близько. Не просто так відтворюю звуки. Я, наприклад, можу розділити їх на такі образи, ніби нереалістичні, в яких є одна частина, скажімо, пульсуюча. Тривожна така. А друга частина лірична. Образи вони, скажімо, живуть, тому що інструмент дозволяє зіграти, і воно якось недосказане, а це може продовжуватися. Такі ніби як спектаклі робиш. Неймовірно. І тоді воно виходить. Як вам це вдалося зробити? Оце так поєднання. Це легко. Зробити так, щоб і глядач, і слухач відчув те, що ви відчуваєте. Це не кожному вдавалося? Я давав інструмент дитині. От так, як я. І вона робила те саме. І я наткнувся, що ніякий я не геній, тому що дитина ніде інституту не кінчала. І він це от так робив. Він якось так шуршав тут, а на фоні цього потім робив. Ну, я навіть так не повторив. І воно якось мало таку форму, що це виглядало реально як п'єса. Як ви вважаєте, ваше найбільше досягнення в житті? Моє досягнення? Не досягнув нічого. Ні, точно відкидаю звання, не досягнення. Заслужений артист України, народний артист України. Та. То це не досягнення для вас? Ну, я якось воно так легко далося. От дійсно, не можу я навіть пригадати, щоб я там боровся за це звання. Я копаюсь в пам'яті, поки ж підсумку нема, значить ще багато не зробив. Але те, що ви перелаштували інструмент, перебудували його, можна точно повністю, то це ж ваше досягнення? Так, це досягнення, що я не зрадив. От ви мене вивели на... Цікавим питанням, дійсно, я можу чесно сказати, що я не пересів на інший інструмент. Хоча я захоплювався віолончелью і думав, що ось на віолончелі я би там га-га-га, я би таке, раз таке. Але от насправді не зрадив бандурі і не зрадив репертуару. Я ще вподобав джазу дуже. Я страшно думав, що джаз – це така свобода до всього, що це відкритий світ. І я так і стартанув. Я з такою джазовою історією, то багато з джазменами трудився. Тепер бачу, що щоб я не зіграв, все одно веснянка получає. Як той казав, що не зіграєш, все одно. Бо вона якось тяне. Навіть блюз, якщо грати, наприклад, блюзову гармонію. Так і хочеться. Гуцульщину.
все одно на якийсь український колорит. Як ви його будете популяризувати у світі? Як ви будете показувати, що саме це наш інструмент? Дилема така. Це як мова. Напевно, що от дійсно українською мовою, щоб ти не сказав, воно українське буде. Ну, окутує, бо ти розумієш мову, і її мелодизм дає колорит український. Ту ж саму пісню перекладеш, бо самимуче виходить. Або якась там виходить Carol the Bells замість Щедрика. Бо от англійською мовою звучить як Різдво. От американський. Українською мовою та сама музика, та сама тональність, той самий темп. Звучить як українське Різдво. Ну от і так і бандура. А як це робити, хто зна. Треба, варіантів нема. Треба брати це все і в світ іти зі своїм. Оце тоді можна сказати, це може єдиний шлях правильний. Краса переможе світ, так. Я в це вірю, що так от воно буде. Якщо ми будемо з цим рости, то я впевнений, що нам ніякий ворог не страшний. Його просто не може існувати, бо в красі не може бути ворожнечі. От. І виходить, що не те, що примирення, а те, що це поглине, розчинить само собі, як таке щось найсильніше, всю цю елементи такої боротьби. Просто воно може, ми то мусимо пережити. Це так, як трансформування, видно, в якусь таку форму більш досконалу. Ствердження. Бо якщо ти вже знаєш, що ти українець, то вже тебе ніхто не буде там казати, що ще є варіанти. Виявляється, у нас все є. Нам просто ми не вміли цінувати, може, цього. Дивлячись на вас, ну от українка і все. З косою, красиві, типаж такий, дуже гарна. І от ні з ким не сплутаєш. І виходить, що так і з музикою. Треба, щоб в ній пізнавали от красу України. Тоді ця історія не буде багатостраждальною. Дійсно в тому, що послухаючи нашу культуру, у нас не все таке слюняве і плакуще. Ні, у нас музика є дуже глибока і пульсуюча, і радісна. І... Давайте оцю наостанок, пане Романе. Добре, я таке от люблю. От таку пульсуючу. Роман Гріньків, народний артист України, сьогодні був з нами в ексклюзивному інтерв'ю. Дякуємо і зустрінемося наступного разу.